Привіт! Мене звуть Зубач Дарина. Я учениця 6 класу Володимирівського ЗЗСО «Успіх». Сьогодні я спеціально до Дня Європи приготую етнічну українську страву під назвою «Дарини з підчеревком та фермерською сметаною». Нам знадобиться картопля з бабусиної грядки, цибуля, часник, сало. За смаком додамо бринзи, стилі томати, а також багато зелені. І як же без фермерської сметани? Ось вони гарненькі! Можна знадобиться мука. Усі інгредієнти змішуємо дерев'яною ложкою. За смаком додаємо сіль. Рідко викладаємо сало і додаємо трішечки часнику. Вставляємо сало з часником до печі. Трішки кулінарної магії і наш дарун готовий! Тут мій улюблений момент. Зараз ми будемо збирати нашу страву. Так виглядає складна простота української кухні.